Хто забрав своє, дідусем у 80 років. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Поки на екрані буде відео, як Юрій Огновський налаштовував себе на рекорд, а ви будете підписуватись на канал та нажимати дзвіночок, я розкажу вам про інші рекорди України в вправі «Супер-йок», які є зафіксовані станом на 2020 рік і 7 липня. Всі дані взяті з сайту Федерації стронгмена України. В категорії 95 кг Віктор Посудевський у 2016 році проніс 320 кг на 20 метрів за 9 секунд і 1 соту. В категорії 110 кг цей же Юрій Огановський у 2017 році проніс 360 кг за 8 секунд 71 соту на 20 метрів. В категорії 110 кг два рекорди на час належать Олексію Новікову. У 2017 році він за 14 секунд і 88 сотих проніс Коромислава Гою 450 кг, а в 2018 році за 9 секунд і 19 сотих вагою 380 кг на ці ж 20 метрів. А попередній зафіксований рекорд України від Новікова був 550 кг на 11 метрів. Проте на World Strongest Man Олексій Новіков проніс йок вагою 600 кг на 3 метри. Світовий рекорд був встановлений у 2018 році. 709 кг було пронесено на відстань 4 метри. Є питання там загального враження, коли та дійсно 560 кілограмів на 7,5 метрів це не піддається людському розумінню і усвідомленню. Але є наша спортивна тусовка, яка на світовому рівні показує досить потужні результати. І ми говоримо про те, що є Льоша Новіков, який зі мною завжди всі праві зарубується. І я розумію, що 580, який я планував, якби я проніс на 10 метрів, то цей би рекорд потримався довше. А так, я зараз просто забрав своє тимчасово, і наступна вже заруба буде спільна, тобто ми будемо на паралельних доріжках, про що ми вже домовилися, щоб нарешті визначитися, хто з нас всі праві кращий. На богатир року, в кінці? Ні. Я думаю, що ми це будемо робити окремо, тому що неможливо виступати у п'яти вправах і потім демонструвати рекорд в йосі. Всі знають, що це те, що виснажує найбільше, що це те, що змушує тебе відчувати дідусем у 80 років на наступного ранку. Тому, типу, окреме видовище, яке ми постараємося забезпечити на найвищому рівні і вчепити не просто диски, а так, щоб було круто, якісь холодильники, великі покришки або щось тому дусь. Круто. А що сталося з вагою? Банально мені не сподобалось. Мені не сподобалось важити 124,5. Як я обіцяв, до 125 не дійшов. Але на 124,5 мені теж, скажімо так, було дещо незатишно. З одного боку я став сильніший,
З іншого боку, я візуально перестав нагадувати атлета, або почав нагадувати типового богатиря, що мені взагалі не подобається. Тому я вирішив поєднувати, і ти знаєш, скинувши 8 кілограмів, я можу сказати, що круто відновилася швидкість, і такі вправи, як луглифт, дамбл або швидкісний йог, стали набагато видовищнішими в моєму виконанні. Але коли ми говоримо про максимальні ваги, то, наприклад, коромисло з великою вагою, станова тяга, вони дещо постраждали, але з часом я це напрацюю. Чого ти не береш участь зараз в змаганні переліку атлетів, які мають змагатися тут? Тому що я ніс йог. Ну, насправді, в мене немає мотивації зараз виступати в надваговій категорії, тому що перше місце здобуває акредитацію в Узбекистан. Це важливі змагання, але перше і лише перше. Я свідомо розумію, що к радіації я сьогодні поступлюся, тому я поставив пріоритетом рекорд України, який здобув, але попри це розуміючи, що мені треба допрацьовувати наступні 2 місяці. Наступне твоє змагання буде яке? Чемпіонат світу з логліфту в Литві. Я на змаганнях брав більше. У нас ми носили на World Strongest Man 600 кілограмів на 3 метри, чи 3,5. Тобто ми бачимо, що офіційний рекорд є України, я з чим я його і поздравляю, але наскільки я знаю, скільки я бачив по лицю Юри, то він не дуже задоволений, тому що я розумію, що він би хотів пронести ту вагу на 10 метрів і в ідеалі, щоб взагалі не ставити коромисло, але ми бачимо, що сталося. І, звичайно, вплинула і спека, і деякі, дорога була далека, я це все розумію. Тут якийсь маленький нюанс не в хороших настройках, то може бути проблема.